Коли почався обстріл села Верхня Тирса, Віктор Бойко порався на подвір'ї. Його дружина була в будинку. Чоловік каже, дивом залишилися неушкодженими. Ми були вдома, міни були касетні, стріляли. Тут ще вистріла не було, я вийшов на двір, пішов за хату, гусей в сарай, вибило вікно, я його вставляю. Коли зірвалося біля двору, вікна повиносило, вона кричить, де ти? Я на хоздворі заліз під бак, а той думаю, як бак мене придавив, той 3 тонни, я не вилізу. Ну що, я просто за сарай, за стіну став. Понівечений будинок у Віктора не лише зовні, а й всередині. Вибивані вікна, в хаті потолки попадали, щекатурка, всі стіни порвало, тому що щекатурена. Мебель, двері порозривало, все, якби був телевізор, ну я спів його заховати, новий, теж не той. Саме головне моральне, дружина медиком працює, але до сих пор вона від цього, я то вже якось привик більш-менш, а вона від цього до сих пор хорошого мало. Як не буде стріляти, переживемо. В будь-яких умовах, кажу, ми життя прожили, ми виживемо, виживемо, любі будуть ситуації, виживемо, якби не стріляли. Не в кращому стані бійця Миколи Левченка, але на відміну від паркана Віктора, Миколин встояв. Вікна повилітали, вон садинг весь побитий, забор побитий, гараж, машину побило в гаражі, мебель в хаті побило. Кришу отак підняло і поставило на місце, крокви отак порозривало. Там стягували крокви, вона вся посічена криша, воно, ми постягували його, вона не на місці криша стоїть, і вона тече зразу. А ви в момент обстрілу, коли це сталося, де були? Вон в старій хаті, рядом у нас ще один. Ми тут і не були в цій хаті, якраз в тій. Ну, в тій хаті теж вікна повилітали. Ось дивіться, осколки як летіли. Ось. Вон посічено. Дерева посічені. Те дерево. Оце шифера не було, це я назад поставив вже забор по новій шифер. Обстрілюю. І ось він зайшов. Я це ж дверку прошила і в крило зайшла. Та десь отут. А, ось. Ось воно зайшло. В сусідньому будинку, де внаслідок влучання ворожих снарядів сталася пожежа, господарка виїхала. Того дня вона ховалася в підвалі, що й врятувало їй життя. Полякалися, а як воно гупнуло, ця хата горіла. Вискочили, почали тушити її, я шланги розтягнув, почали тушити, а потім вже пожарка приїхала. Благо, що току не було світла, ми могли тушити, як, ну, пострадало багато, собаку вбили в них. В будинку навпроти, де на асфальті ще ледве видніється вирва від снарядів та лежить повалена електроупора, господарів також немає. Віктор та Микола кажуть, власники обійсь та вони самі вціліли того дня дивом. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.